для вас, для вашої родини. Отож, незважаючи на те, що нас хотіли знову пустити рекламу, у нас все-таки прямий ефір. І, як і обіцяли, будемо спілкуватися із директором Коломийського комунального підприємства «Коломия водоканал» Ігорем Каленяком. І будемо говорити про те, чому зросли ціни на водопостачання в Коломиї та як жити з цим далі коломиянам. Телефон прямого ефіру 38 000. Ви можете телефонувати, ставити свої запитання. Але перед тим, як телефонувати і зразу сваритися з директором підприємства, чому така ціна, дамо йому, звичайно, можливість розповісти, що вплинуло на цю ціну, які фактори вплинули, що бралося до уваги. Отож, Ігор Петровичу, доброго вечора. Дякую за те, що погодилися детально розповісти і пояснити коломиянам, звідки цей тариф. Так. Отож, які фактори вплинули на те, що у нас така шалена ціна на воду і в порівнянні з іншими містами, як ми виглядаємо? Добрий вечір, шановні коломияни, шановні наші абоненти. Я коротенько розкажу історію, чому так сталося, чому такі сьогодні тарифи. А, нагадаємо, до речі, що тариф – це 14 гривень і 64 копійки за куб води. Так, 14,64 за куб води. І так, чому вийшла така постанова? У 2012 році постановою Кабінету міністрів була створена національна, отак вона точно називається, національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг. Туди увійшли міста, які мають населення 100 і більше тисяч. Через півроку додавалося, була інша постанова Кабінету міністрів, де увійшли міста, де 50 і більше тисяч, і буквально десь через тиждень увійшли міста, які мають 30 і більше тисяч населення. У смислі, увійшли не добровільно, а їх туди змусили, ну, правда? Ну, це постановою Кабінету міністрів, так. Тобто це є закон. Якась добровільна асоціація. Так. 13 червня 2014 року є постанова Національної комісії. Я зачитаю дослівно. Постанова Київ. 13.06.2014 року, номер 660. Про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення КП «Коломия водоканал». Відповідно до Закону України про державне регулювання у сфері комунальних послуг, Указу Президента України від 23.11.11, номер 1073 про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, та постанови Кабінету міністрів України від 1.06.1869 про забезпечення єдиного підходу до формування тарифів на житлово-комунальні послуги. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, постановляє установити комунальному підприємству «Коломия водоканал» тарифи на централізоване водопостачання 7 гривень 44 копійки за метр кубічний, на централізоване водовідведення 4 гривні 76 копійок. Без ПДВ. З ПДВ на воду це є 8 гривень 93 копійки вода і водовідведення 5 гривень 71 копійка. Тобто разом 14,64. Установити комунальному підприємству «Коломия водоканал» структуру тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення згідно з додатками 1-2. Визнати такою, що втратила чинність постанову Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг від 31.01.14, номер 91 про встановлення тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення КП «Коломия водоканал» для бюджетних установ та інших споживачів. Ця постанова набирає чинності 1 липня 2014 року. Що то означає, що втратила чинність постанови Національної комісії? 31 січня було встановлено для бюджетних установ і інших 19 гривень з копійками. За куб води? За куб води. Ого. Так. Потім вирішили, що це все одно падає на собівартість продукції і на витрату бюджету, бо це є школи, лікарні і інші бюджетні установи. І ви бачите, що ніде не говориться інших і бюджетні установи. Це означає, що всі тепер платять? Один єдиний тариф для всіх споживачів. Населення і підприємства. Так. Ага. Ну, у нас підприємств майже немає і не беруть, але якщо б у нас були підприємства, у нас, звичайно, була б така сама ціна. Є дуже багато запитань,
А чому іменно так? А чому така дорога? А в Коломиї найдорожча, ніде такого немає. Ну, власне, що б зібрали до уваги? Як ви ж виводили цю цифру? Я зараз далі скажу. Значить, у нас, якщо взяти по Україні, є статистика, у нас там була таблиця, але це неможливо було на вашому сайті розмістити. У нас вже воно є розміщено на сайті КП «Коломия водоканал». Якщо десь не зрозуміло, я звертаюся до всіх. Будь-хто, приходіть, ми все пояснимо. Тобто по Україні на 2014 рік нормальний середній тариф 14 гривень 34 чи 24 копійки. Це є середній. Є у той же час, так як у Києві, то є 6 там, гривень з копійками, Івано-Франківськ 9 гривень, Чернівці там я не пам'ятаю точно. Але є так, як от зі мною були на комісії і Ілічівськ, там 25 гривень. О. Так. От через то от є той середній тариф для підприємств. Що воно означає? З 1 липня установили 40 підприємствам тарифи на водопостачання і водовідведення, в тому числі Коломия. Наступний етап – це з 150 ліцензіатів. З 1 серпня будуть установлені всім іншим. Я не знаю, скільки там буде, бо тому що там йде розрахунок, то не так дуже це, там перевіряється кожна копійка. І ми там даємо всі документи, навіть ті накладні, якщо умовно навіть взяли канцтовари, ті всі папірці. Тобто буквально вся документація все, там все враховується. І з 1 вересня будуть установлені тарифи для всіх інших підприємств. Тобто навіть ті, в кого ще вода не підросла в ціні, можуть сильно не тішитись, так? Ні, то тішитися нема чого, бо тому що саме, держава так прийняла таке рішення, що мають тарифи відповідати 100% відшкодуванню собівартості. Коротше, як буде погано, то всім, принаймні. Ну, як буде погано, на жаль. Пане Ігоре, у нас є жінка на зв'язку, хочу дати можливість їй сказати своє Я би хотів би спочатку це, ну, але вже не хочу вже її тримати, просто, бо людина чекає. Я хочу, власне, що ми зараз обов'язково проаналізуємо, які фактори бралися до уваги, щоб люди розуміли, що ця, напевно, ціна все-таки не зі стелі. Алло, ми вас слухаємо. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Я вас чую. Шановний Ігор Петрович, нас, коломиян, цікавить таке запитання. Чи ви, бувши в Києві, піднімали питання про те, що в нас відсутня тепломережа? Так як в Києві київляни будуть платити за гарячу воду 12 гривень, а ми, коломияни, 15 гривень за холодну воду. Хочемо узнати, на якій це основі Київ нам підняв такий тариф. Дякую. Власне, про це ми і говоримо, тобто питання перегукується. Отож, що бралося до уваги, коли рахували цю ціну? Давайте я тоді на ваше питання, вже заодно я постараюся відповісти, а потім, можливо, що. Основні причини зміну тарифу. Діючі тарифи, які є на сьогоднішній день, були введені ще у 2011 році, тобто пройшло більше ніж 3 роки, 3,5 років, але за розрахунок брався 2010 рік. Тобто там бралося рік. І у нас ті всі ціни, які були, то це ціни 2010 року. Угу. Далі я пропоную. Тарифи встановлюються на 5 років. Тобто, якщо ці тарифи встановлені з 1 липня, 5 років ніхто нам міняти не буде. Ішла мова, чому я, коли був на громадських слуханнях, звичайно, там ніхто мене не слухав, не давали можливості сказати, чому так багато, чому, як це. Ми добровільно нам заклали, згідно закону, повинен бути прибуток 5%. І нам його були заклали. Тільки на водопостачання, на водовідведення його нам і не закладали. Ми добровільно самі, ото, що ми зекономили на після установлення обладнання насосів після цього кредиту Світового банку, і у нас вийшло 800 тисяч економії. Ми тих 800 тисяч з тарифу забрали. Тобто у нас мало бути 15, там щось 80 чи що, ми ту гривню забрали. І отой якраз прибуток ми зараз будемо працювати чисто без прибутку. Хоча комісія нам дуже з таким, що як ви не маєте ніякого запасу, якщо будуть дорожчати там матеріали, будуть дорожчати енергоносії, електроенергії, паливно-мастильні матеріали, ми якраз це і доповідали, що є в тому проблема, населення дуже стурбовано. І за рахунок чого? За рахунок нашої заробітної плати. Тобто, що ми мали би підняти суттєво зарплату, що мали би мати достойну заробітну плату наші працівники, мусимо той мільйон економити, бо тому що ще потрібно повертати
кредит. Знову ж йшла мова, скільки чого взяли кредит, скільки ми будемо повертати. У цьому тарифі 35 копійок на повернення кредиту. Я рахую, що 35 копійок не зробило ніякої погоди, а то, що зробилося сьогодні на підприємстві. І по-іншому, напевно, ми не могли б цього зробити ніколи. Я, якщо можна, дочитаю далі. Зростання електроенергії. Ріст електроенергії становить 43%. У мене є така табличка, я не знаю, чи вона є там. Якщо брався 2069 року, то коштувала електроенергія 43,5 копійки. 2010-го 69 копійок. І сьогодні у нас коштує 1 гривня 23 копійки. Тобто, який ріст на електроенергію? Ми майже трьохмісячне споживання у 2013 році ми зменшили за рахунок встановлення насосного обладнання, діло, воно там автоматично, автоматизовано, прогресивне, енергозберігаюче, ми то зекономили. Але якщо у нас ми зекономили 37%, то 43% у нас збільшилася ціна на електроенергію. Тобто воно і не повпливало. Річне споживання у нас зараз складає 2 мільйони 600 тисяч, на 2010 рік складало 3 мільйона, майже 800 тисяч. Тобто економія є суттєва, але воно з'їдає. Воно з'їдає то підвищення. Якщо б нам були підвищували тарифи, кожний, от як обленерго, для населення ні. Вони для нас підвищують пів копійки, копійка, 2 копійки, 3 копійки, 6 копійок, але воно йде майже кожний місяць. Для нас це було би дуже вигідно, якщо б ми були відповідно збільшували по чуть-чуть тарифи на нашу воду, воно так боляче було б не ударено. Зараз це є 82%. Та 82% ми збільшили тарифи. Друге, ріст, це було ріст ціни на електроенергію, зростання вартості паливно-мастильних матеріалів. Ріст становить 256%, або у 2,5 рази. У діючому тарифі закладений бензин 6,06 гривні, на теперішній час 14,60, вартість 1 літра дизпалива було 5,45 і зараз 14,99. От така різниця. Зміна розміру податкових ставок. Відповідно, зросли всі податкові ставки. Для прикладу, якщо ми платили за спецводокористування, у минулому році за рік ми платили 86 тисяч, то вже у 2014 році нам треба буде заплатити 262 тисяч. Тобто зросло у 2 рази. Ну це ж воно по-іншому не може бути, воно тільки закладається… Прошу? Більше, навіть як у 2 рази. Так, більше, та, звичайно. Зміна розміру мінімальної плати. У нас мінімальна плата з 960, коли встановлювався тариф, була зараз 1218. Або на 27% зросла. Ми, це не можна навіть, за це я вже зараз маю там проблеми, ми підвищували тільки прибиральниця і двірника, а кваліфікований працівник лишався на тій заробітній платі. Що ми робили? Як десь було трошка можливість, тому що у нас за збільшений об'єм робіт, за майстерність ми їм там чуть-чуть додавали, щоб у них не було того мінімуму, що це не можна робити. Не можна, ми мали зразу підняти їм заробітну плату. Згідно, якщо ми підняли мінімальну, то відповідно кожний тариф мав вже підніматися. Ми його не піднімали, бо не було б чим виплачувати. Ми сьогодні не маємо заборгованості по заробітній платі, ми не маємо заборгованості по податках, ми не маємо заборгованості по електроенергії. Скромненько, помаленько, але ми якось виживаємо. Я дякую. Знову маємо питання, ми продовжимо. Будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. До мене таке, пані Тамара, таке питання. Перший раз чи слухає наш голова міста Ігор Богданович і наші міські депутати. Таке питання. Вода в нас як була нечиста тече з кранів, жовта, так і тече. Це раз. Перше питання. Друге питання таке. Пан Каленяк, він же ж не каже, що він... Чого піднімаються тарифи? Він закупив моторі на 150 тисяч населення, а нам треба на 50 тисяч. Чого він підняв такі ціни? Тепер ще не виплатив кредиту,
ще хоче взяти ще 30 мільйонів гривень кредиту. І ми з понеділка наберемо води у відра і прийдемо в міську раду і будемо з відрами стояти біля голови міста за такі ціни. І пора вже Каленякові йти вже на пенсію, він вже пенсіонер, дати роботу молодим керівникам. А то, що кажуть, що в 2012 році там була постанова Кабінету міністрів, то робила банда гестаповська. І банда піднімала і викрала наші гроші. А ми тепер, люди бідують таке, а пан Каленяк поїхав і каже, в Києві затвердять. А що пан Каленяк сказав, щоб затвердити таку ціну? Ніде в Україні такої ціни нема на воду. І в нас вода... Дякую. Є ще у Дякую, я вас почув. Так, будь ласка. Значить, перше, пане, я не знаю, ви не представилися, як вас звати. Я вибачаюся, це буде дуже грубе слово, але хто вам таку неправду, бо звідки який ви фахівець, що ви розказуєте, що на 150 тисяч населення встановлені насоси. У нас мінімальні насоси встановлені, які ми взяли по мінімуму. Звичайно, там є трошки запас, бо тому що ми можемо збільшити там 10-15 тисяч у місяць кубів реалізації, то воно ж мусить бути якийсь запас. Хто таке говорив 150 тисяч? Звідки у нас 150 тисяч? Воно у нас ніколи і бути не могло, і не може. Якщо у нас раніше... Є у нас ще та проблема, що наші мережі розраховані були на мільйон кубів у місяць. Я вам зустрічався, коли був на громадських слуханнях, був мій попередник. Він каже, я реалізовував 1,5 мільйона кубів. Ми сьогодні 1,5 мільйона, навіть нам заклали в тарифи, 1,4 мільйона річного споживання. Тобто ми у місяць 115-120 тисяч реалізовуємо. Тобто у день ми подаємо 5-6 тисяч кубів до міста. Звідки таке було взято? Звідки таке хтось взяв? І то, що ми не повертаємо, я ще раз повторюю, якщо ви уважно слухаєте, то, будь ласка, слухайте, 35 копійок у тарифі – це є повернення кредиту. У нас стояли насоси 60-х років. Якщо б це ми були не поміняли, скажіть, де б ми сьогодні стояли? Наш тариф дійсно сьогодні був би 25 гривень. Тому що яка би була економія? Росте вартість електроенергії, обладнання старе. Його там треба було і підшипники міняти, воно вже зношене вже було до краю. То втулки, то одне, то працює, то не працює, то підсмок, то і повітря, то вирвало десь прокладку. Ну хто, фахівці технічні, вони це розуміють. Зараз установлені дійсно німецькі насоси фірми «Віло», які прогресивні у всьому світі і які економні, і ми, звичайно, повертаємо той кредит. Я надіюся, я колись це говорив і говорю це далі. Польща взяла 100 мільярдів доларів кредиту. Вони ефективно його освоїли. 50 мільярдів Польщі простили. І коли це не тільки я, в нас брало 13 міст, і у нас завжди йшла мова про те, що можливо нам цей, як ми перші були, можливо цей кредит нам простять. Знаєте, яка зараз сталася ситуація? Але може воно десь наоборот на краще. Якщо буде побачить Світовий банк, що від цього є дійсно ефективність і воно щось дало, я чогось упевнений, що місту тих 20 мільйонів буде подаровано з часом. Може не цей рік, може на другий рік, може коли вступимо до Європейського Союзу, але напевно, що так буде. І якщо тих 35 копійок на кубі води, я думаю, що ви від того не забагатієте дуже. Чому ми мовчимо, що подорожчала вартість електроенергії, вартість газу, вартість ліків, вартість хліба, вартість проїзду? Ніхто нічого не каже, всі мовчать. Но вода... Це щось таке табу, що цього не може бути. Так вода, то ж він є товар, і є його собі вартість. І не я закладав собі вартість, і нічого я там не міг говорити, ніхто там мене не слухає. Мене там визивають, стою там як хлопчик і пояснюю, чому так, чому так. І це йдуть розрахунки за 3 останніх років, і що в монітор, як у нас йде споживання, які у нас витрати і все. Та от я далі, якщо є можливість, то я мушу далі це договорити. Вода надходить дійсно з річки Прут. Цей процес очистки займає 3 доби. Скаржились, що мутна, власне. Що стосується мутної води? Неправда, що мутна вода. У нас є мутна вода у паводковий період. У цьому році практично паводку не було і не було мутної води. Ну є інше.
Є у нас корозія в трубах. Які старі труби? Звичайно, ці труби. Ми плануємо взяти наступний транш кредиту. Ми плануємо поміняти 20 кілометрів мереж, а тоді ми вже будемо знати точно, що років 20-30 у нас буде спокій, ніхто не буде цим займатися. А якщо труби гнилі, якщо от будуть свідками, хто ходив десь там на базар на вулиці Гетьманській, ми майже 2 неділі шукали того пориву. А там труби, оказується, якась стара ще польська чи австрійська ливнева там труба, якої ніхто не знав. Ніколи ми там не копали, ніхто її не бачив. Сама водопровідна труба закопана нижче тої труби. Воно виходило собі, туди дренувалося, а зверху вже й поставлений електричний кабель 6 чи 10 кВт. І от ми так мучилися, сьогодні на кінець ми це знайшли. Угу. Це все треба міняти. Немає там що робити, воно все як решето. А особливо, де йдучи електричні кабелі, це з'їдає, труба робиться як решето. Хто фахівець, то він це розуміє. Міняємо все на пластмасові труби, ставимо ще систему до очистки, система Каліган, де очищається італійським піском, який мусить бути тільки італійський. В Італії є спеціальні кар'єри, є різна фракція того піску, і воно очищає, промиває. От я був у Польщі, то вже працює більше 20 років, ще наповнювачі ніхто не міняв. Воно самоочищається там в автоматичному режимі, ну це є технологія. І ще плануємо збудувати резервуар чистої води, щоб у нас був запас води на 2 доби. Угу. Тобто навіть якщо десь якісь поломки, і закачувати воду тільки вночі, в нічний час, коли дешева електроенергія, таким чином ми дійдемо, що у нас електроенергія буде в тарифі десь становити 8-10%. Встановили 80 колись, якщо мені не зраджує. Було 80, Тамара, зараз маємо 18. Ну, скажіть, це щось є різниця? Так, звичайно. Суттєва, я би навіть сказала. Напевно, що суттєва. Отже, що ще вплинуло на ціну? Бо я бачу, що ще є нюанси, так? Питали, власне, теж люди, поки ви уточняєте собі свої матеріали. Кажуть, що поруч у нас ріка, не кожне місто має ріку, а ціни все одно в деяких містах дешевші, як у нас. Чи має то значення? Шановна Тамаро, шановні споживачі, залежить від технології, напевно, в першу чергу, залежить від того, які мережі, і залежить від споживачів. Чим більше місто, чим більше споживачів, тим завжди вода буде дешева. Якщо взяти місто Київ, зараз у них теж у 2 рази підвищилося, у них зараз 6 гривень, було там 3 гривні, але в них скільки споживачів, у них скільки бюджетних установ. Вони у добу подають кілька мільйонів, по-моєму, чи не 5 мільйонів кубів. Звичайно, майже 3 мільйони населення. Так, а це ті, що зареєстровані, а там, напевно, ще 2 мільйони не зареєстровані. Якщо взяти місто Івано-Франківськ, місто Івано-Франківськ теж якісь підприємства працюють. У нас не працює жодного підприємства. Хоча юридичних осіб у нас є 1000 абонентів. Є там 1000 з копійками, там десь 1009 чи що. Але це є ті, отака саме, як у вас офіс. Скільки ви там тої берете води? Ну, десь помили руки і там інше. Отак само магазинчики, оті якісь кафе, там якісь ресторанчики. Жодного підприємства немає, яке би взяло воду. Як я говорив, що 1,5 мільйона. Дайте сьогодні 1,5 мільйона реалізації цієї води, то у нас вода буде по 2 гривні. Бо тому що це зразу виростає. І багато у нас нічого не треба міняти. Тут змінив насосне обладнання. Навіть можна там частину і того, можна там перейти на графіки, можна їх скомплектувати, там можна подобавляти. Це чисто це інженерна реально, вже робота. Але це немає їх, хоча би було. Чому ми не говоримо сьогодні, що жодне підприємство не працює? Чому ми сьогодні не говоримо, що держава не підвищує соціальні стандарти? Чому така мала заробітна плата і чому така низька пенсія? От давайте за це ми говоримо. А тут є витрати, є собівартість, так як кожного товару, як коштує там ті окуляри, чи коштує цей телевізор, чи якийсь інший товар. Ми подаємо вам блага, ми подаємо вам зручності на 9-й, на 5-й, там, на 6-й поверх. І так же само, вибачайте, то все очищаємо. Воно коштує кошти, воно не може бути задаром. Ну, привикли, вибачайте, що то було за совдепії. Де все мало бути безплатно, де все, але за рахунок чогось це було. У нас платили 5% собівартості комунальних послуг. Сьогодні ми то отримали, тих 5%, таке воно і є. Змінилася система. Ми хочемо в Європу. Якщо ми хочемо в Європу, в Європі набагато дорожче. Я розумію, що там і зарплата дорожча. Так, ми, про Європу ми це так, ми порівнювати це не будемо. Але ми повинні до того йти. І в першу чергу мені кажеться, що треба ставити питання, чого такі низькі соціальні стандарти. Чого така низька заробітна плата?
Хоча у той же час... Ну, якщо зважити на бюджет економії, то це теж навіть не питання. І так поврізали зарплати всі. Тепер дивіться структура тарифу на водопостачання. Паливо у нас 3% у структурі тарифів. Угу. Я думаю, що 3% – це не така дуже. Електроенергія – 19%. Ну, 18 з чим, це є майже 19%. А було майже 80%. Матеріали – 3%. Заробітна плата – 21%. Амортизація – 10%. А тепер слухайте. Інші податки і видатки – 35%. Та податки і видатки – це, я так розумію, те, що держава назад це собі забирає. Це те, що держава забирає. І матеріальні витрати – 4%. Повернення кредиту тих 35 копійок, як я вам говорив, 3%, і фінансові витрати 1%. Фінансові витрати – це на обслуговування, банківське обслуговування і так далі. І от це наш тариф складає всього. Це на водопостачання, але я не... дивіться, навіть тут немає ніде наших прибутків, бо тому що прибутки ми добровільно віддали, ми їх зняли. Дякую, пан Ігоре, маємо ще питання, глядач на зв'язку, ми вас слухаємо. Алло. Алло. Не чути вас? Добрий вечір. Чути. Алло. Шановний пане Каленяк, хто вас турбує з вулиці Богуна? У нас тут такий будинок є, Богуна 33, там дуже частенько засмічуються каналізаційні колодязі. І нам приходиться звертатися в вашу диспетчерську службу. Я хотіла через вас виразити подяку за оперативну роботу вашої диспетчерської служби. І працівникам, які приїжджають і чистять оперативно. Я хотіла просто виразити подяку через вас. До побачення. Дякую. Хочу ви знаєте, я аж почервонів. Мені, я скоріше вже знаю, що буде щось негативне, ніж я дуже дякую. Це не мені треба дякувати. Це треба тим дякувати працівникам, які працюють за 900 гривень. Оце їм подяка. Бо тому, що вони, вибачайте, я не буду вже говорити, що там можна знайти у каналізації, у тих трубах, але десь... І хто туди кидає. І хто туди кидає. Mm-hmm. Туди ніхто інший не прийшов, а, мабуть, кидаємо ми. Mm-hmm. Наступне. Збиток у нас у минулому році склав 2 мільйони гривень. Це, власне, за рахунок того, що... Оце за рахунок того, що ми не відшкодовували. От були б тих 2 мільйони, якщо б ми відшкодовували, у нас би було, мабуть, і нормально. А куди діти тепер ці 2 мільйони? А ніде. Це просто збиток. Ніхто. Друге, 5,5 мільйонів ми маємо різниці в тарифах. Тобто, що ми не відшкодовували, комісія приймала обласне рішення, воно є в нас все зафіксовано, десь там повернули 300 тисяч на електроенергію, 600 тисяч ми не... були вже зараз, не можемо платити ПДВ, то маємо вже заборгованість 600 тисяч по податках. Але я надіюся, що за рахунок різниці в тарифах нам повернуть тих 600 тисяч. І воно більше пропаде, бо тому що з 1 липня всяка різниця в тарифах припиняється. Тобто держава... Тобто компенсація держави за тарифи. Але буде компенсація. Давайте я коротенько, якщо можна, я розкажу про компенсацію. Тобто детальніше, це мається на увазі те, що держава повертатиме людям цю різницю в тарифах, якщо вони не зможуть платити такі великі гроші. Тобто їхній бюджет буде менший, ніж... Дивіться, хто має інтернет, подивіться, будь ласка, постанову Кабінету міністрів номер 83 від 5 квітня 2014 року. Або є в урядовому кур'єрі номер 99 від 14.06.2014 року. Для кого є право? Право на призначення компенсації мають сім'ї, середньомісячний сукупний дохід, який за попередні 6 місяців не перевищував величини прожиткового мінімуму для сім'ї. Прожитковий мінімум сім'ї дорівнює сумі прожиткових мінімумів для кожного члена сім'ї – приблизно 1190 гривень. Відповідно до його належності до основних соціальних демографічних груп населення. Приклад – сім'я з 4 осіб. Чоловік, дружина, одна дитина віком до 6 років, друга дитина від 6 до 18 років. Заробітна плата чоловіка та його дружини становить 4,5 тисячі гривень. Чого в нас дуже рідко буває, але ну, якщо є. Прожитковий мінімум для сім'ї становить 4 764 гривні. Мав би бути для цих 4 членів сім'ї. Дохід родини у цьому разі – менший за прожитковий мінімум сім'ї. Тобто сім'я має право на компенсацію. Це вже не називається субсидія. Може бути ще і субсидія, далі воно є. А це є та компенсація. Ви платите тільки
15% свого сукупного доходу. Це за всі комунальні послуги. Приблизно, якщо у вас більше 15%, це більше 150 гривень, держава вам компенсовує. Тепер уже немає того, що мусів працювати, мусів стояти на біржі. Тут навіть дозволяється, от я спеціально взяв, хто має право на отримання субсидії. Рух сукупного доходу за компенсації надаються, призначення компенсації. Для призначення особа, яка... О! Для призначення компенсації особа, яка зареєстрована у житловому приміщенні будинку, далі заявник, звертається до органу соціального захисту населення за місцем реєстрації з відповідною заявою та пред'являє паспорт громадянина України, паспортний документ іноземця або особи без громадянства. Тобто навіть може бути іноземець, а може бути особа без громадянства, і в якої прожитковий мінімум менший за встановлений. Та має людина, та особа має право на компенсацію. Йде мова, що кажуть, що зверталися у відділ соціального захисту і їм кажуть, що немає, тому що немає тарифу. Тариф тільки встановлюється з 1 липня. Після 1 липня ви вже можете звертатися, і вам, звичайно, що це будуть компенсовувати. Ми, по наших підрахунках, приблизно 90% населення буде мати компенсацію. Тобто майже все населення. Ну, звичайно, не повинен мати той, хто має 5 тисяч зарплату, чи 7, чи 10 тисяч, і той, хто має 1000. Мабуть, воно є різниця. Той не буде мати компенсації, а той, хто має мінімальну, то він буде мати право на компенсацію. Дякую, Ігор Петрович. Маємо ще питання від глядачів. Алло, ми вас слухаємо, будь ласка. Говоріть, ви в ефірі. Алло? Так, говоріть. Алло? Ми вас чуємо, будь ласка. Я би хотіла задати пану Калиняку питання. Прошу. Скажіть, будь ласка, скільки вас контролерів ходить, провіряє лічильники по воду постачанню? Я плачу, пенсіонерка, плачу кожен місяць, тільки получаю пенсію. Нащо мені ваш контролер? І він за то получає гроші. Скільки їх у вас є? Дякую. Дякую. Значить, у нас є 11 контролерів по населенню, це є 19 тисяч абонентів. 11 поділіть, вони мають майже по 2000, по 1800 мають вони обійти. Чому він має піти? Якщо десь є, що не ходить, звичайно, ми за це наказуємо, ми міняємо тих контролерів, ну, є такі, які є. Коли ви, навіть коли була субсидія і коли були пільги, а там дуже це вираховувалося, має бути, ви маєте норму споживання. А, до речі, я не сказав, але це ви не повинні перевищувати норму споживання. А там норма споживання, по-моєму, 6,3 куба на місяць на одну особу. От багато кажуть, у нас проживає двоє чи троє, і ми всього там спожили 10 кубів, дайте нам на всіх пільгу. Та не ми даємо пільгу, а пільгу дає держава у особі відділу соціального захисту, але якщо лише один пільговик у сім'ї, то йому дається, ділиться, умовно, у вас є 4 чоловіка, щоб було простіше. Спожили 8 кубів, ділиться на 2, тих 6 кубів в сторону зразу йде, повинні платити 100%, а тих на тих 2 куба нараховується ота субсидія. Ну так є, але це не я то встановив. Я розумію, що це може є десь і проблема. Друге. Дивіться, який приклад. До підвищення цін на тарифи на природний газ, теплову енергію, водопостачання сплачували за ці послуги 300 гривень на місяць. Після підвищення приблизно 400. Розмір компенсації становить 100 гривень. Тобто, так, а чи 400, якщо в два рази? Ну, це приблизно. Ага, ну, розумієте, якщо він платив 300, він більше платити не буде. Він буде платити так же само. Решта буде йти оця компенсація. Ну, це був би не найгірший варіант. Маємо ще запитання від телеглядачів. Будь ласка, ми вас чуємо. Алло. Я вас прошу ставити свої запитання, бо ефірний час іде. Мовчати в ефірі то не цікаво. Добрий вечір. Добрий вечір. Прошу. Я б хотів дати пану Колоніку таке запитання. Будь ласка. От він тут висказує, що за все треба платити і все вартує гроші, піднялись ціни і так далі. От цілий вечір я чую фактично, що ціни в нас піднялися на воду, на бензин, на електроенергію і так далі. Якщо 10 гривень вартує товар,
а собівартість витрат на його видобуток, ну, щоб його створити, вартує, наприклад, 2 гривні, і навіть якщо на 100%, 150 піднялося, все рівно він буде, цей бізнесмен, у прибутку. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Ви є монополіст в державі, особливо Коломиї, тому не можна говорити, що, наприклад, як там ціни піднімаються. Ви от цілий вечір, і так само на громадських слуханнях, вам задавав, я задавав запитання, ви так на нього не відповіли, і зараз так само тікаєте від питання. Скажіть, будь ласка, таку річ. Скільки вартує куб води? На основі чого піднімається ціна? Тому що складається враження, що ніби нам Київ підняв ціну. Це ви ж піднімаєте ціну. Скільки вартує куб? От з податками, з тим, що ви там позику взяли і так далі. Наприклад, 5,30. Все ясно. Значить, остальне йде дохід. Це перше. Ну я вже чув, добре, давайте далі. Я ще хочу дати, пані Приходько, я хочу дати вам зауваження. Якщо ви робите таку програму, то запросіть, будь ласка, депутатів місцевої ради, і на громадських слуханнях були там ініціатива була з громадських організацій, що вони хотіли вивчити цю ситуацію з водоканалом. І чомусь ніхто не прийшов. Ми чекали, їх уже чекаємо 2 тижні, ніхто не приходить. Хвилиночку. Запросіть представників від міської ради, маю на увазі від депутатів, так само від громадських організацій, вони можуть більше інформацію дати, тому що Каленяк, він може давати нам односторонню інформацію. Путін сказав, що за 50 мільярдів зробив Олімпіаду. Ми розуміємо, що там і 7 добрих не пішло. Та Путіна нам не треба. Як вам подобається Путін, то йдіть до Путіна. Кого з депутатів ви б хотіли бачити в ефірі? Гаразд. Значить, перше, я відповідаю цьому панові, хоча він не представився, але там були багато такі, яких замовили і не давали сказати слово, і, мабуть, ви й не давали сказати слово, то я вам відповім, слава Богу, тепер. Ви мусите вислухати. Значить, вода у нас коштує без ПДВ 7,44, це є собівартість. З ПДВ 8,93, тобто 20% ПДВ, це зразу держава накручує оце податок на додавлену вартість. У комунальному підприємстві, в принципі, не мало би бути. Яке ПДВ? Чому для комуналки ПДВ? Якщо б цього не було, у нас був би тариф 12 гривень. Тобто на 2 гривні з копійками уже держава заробляє. Чому ми це не говоримо? Чому ми питаємо, а собівартість, я вам, якщо ви уважно слухали, так от я вам говорю, що включається у цю собівартість. Паливо 3% або 30 копійок у собівартості у цих 8 гривнях. Електроенергія 19% або 1 гривня 64 копійки. Матеріали 3% або 24 копійки. Заробітна плата 21% або 1 гривня 84 копійки. Амортизація 0,92% або 92 копійки. Інші податки всі 3,4 гривні або 35%. Оце найбільший складник, оце найбільша складова у цьому тарифі. Матеріальні витрати 32 копійки або 4%. Фінансові витрати 0,09 копійок або 1%. І повернення тілу кредиту, що я вам говорив, 35 копійок. От якщо ви уважно слухаєте, або прийдіть, це у нас розміщено на нашому сайті. Приходіть, будь ласка, тоді дуже так грозилися, ми прийдемо, ми готові. Сказали в міській раді, прийдуть, ми все відкриваємо. Прийдіть, подивіться, якщо ви є фахівець, але не приходите кричати, там, що хтось там щось може. Прийдіть, будь ласка, подивіться, ми відкриті. Я є найближчий працівник на роботу. Я такий, як будь-який. І то, що говорять, там, піти, не піти, ну, мабуть, буде хтось вирішувати, чи мені йти, чи не йти. Я рахую, що я щось роблю. А якщо порахує хтось, що я не працюю, то, напевно, зробить інші висновки. Дякую. Кілька попередніх запитань, хоча б одне з них озвучимо. Отже, дзвонила мешканка по вулиці Чайковського, 35, інвалід другої групи, приватний будинок. Каже, що коли робили ремонт вулиці Чайковського, то зруйнували водопровід, який вони протягали за власні гроші. Тепер тиск майже нульовий, і що з цим робити? Поправимо. Але чого це аж тепер таке питання піднімається? Ну, Чайковського, 35, принаймні, ця адреса у нас є. І далі, кажуть, що дійсно оплата, визнають, що оплата ваших людей дуже низька, але ж, бо як має пенсіонер із 1000 гривень пенсії заплатити за ці всі комунальні послуги, ну і в тому числі за воду? Шановненькі мої, я вас дуже добре розумію. Я ще раз вам говорю,
Давайте будьмо уважні і будьмо якось, ну, якось ставимося, дивіться, яке зараз ситуація, яке положення. Давайте якось, може, підтримуємо, бо тому що цей водоканал, десь є багато, ми вже бачимо, от були на нараді, учора ми приїхали з Києва, і там щось дуже так проскакує слово, концесія, оренда, об'єднання зробити, тобто об'єднати, щоб це усі, це починалося ще при тій владі. Щось я бачу, що воно десь потихеньку має продовження і тепер. Можливо, воно десь поміняється. У нас є дійсно нормальна вода, у нас є нормальне підприємство, яке вистояло при тих найтяжчих, ви пам'ятаєте, що у нас творилося у тих найтяжчих часах. Я поки що буду робити, я обіцяю, що за 2-3 роки це буде одне з найзірцевіших підприємств в нашій державі. От ми повернулися звідти, там їхав головний інженер, начальник виробничого відділу. Зараз розробляється, чому ми брали кредит тільки на водопостачання. От ми поміняли там мережі, плануємо 20 кілометрів мереж. Я, до речі, зараз зачитаю, які мережі ми хочемо поміняти. Чому я не говорю нічого про очисні споруди? У нас є транскордонна ріка, яка уходить у зону «Чистий Дунай». І давно воно десь там це питання мусується. От як нам говорять, якщо ви вступите до Європейського Союзу, я тільки що розказував, що Польща взяла 100 мільярдів доларів. Чи мільйонів все-таки? Мільярдів, ого. Тамара, 100 мільярдів. І їм 50 мільярдів списали. Тепер йде мова, нам обіцяють оця СІДА, це є агентство міжнародного розвитку, шведське агентство, яке проводило зараз у нас моніторинг, і нам дали там, до речі, висновки, які можна і в тому подивитися, і там, до речі, і аудит є, там є все. Вони у нас працювали 8 місяців. Зараз обіцяють, отак, як вони бачили Коломия і Бориспіль, що іменно на каналізацію буде якийсь грант. Ну, їде на той тиждень головний інженер, вони будуть розробляти конкретний проєкт, щоб зробити реконструкцію очисних споруд, можливо, і мереж. Це вже кошти, які повертати не треба. Це десь буде мільйон, може 2 мільйони євро. Це вже європейські кошти. І ми над цим працюємо. Звичайно, можна би було брати багато, кажуть, а чому не брав на очисні споруди? Бо тому що їх треба повертати, там треба платити. А я думаю, що екологія завжди, вони десь дають якісь гранди. Я надіюся, що ми туди візьмемо грант. А тут треба вкладати, іншого немає. Крім кредиту, іншого немає. Дивіться, мені вчора дзвонить Снятинський водоканал. У них народний депутат був, він заступник, Глодій. І вони кажуть, от Глодій сказав, що Коломия водоканал освоїли проєкт, там освоюють уже другий проєкт. Ми би хотіли приїхати, завтра приїжджає міська рада, депутати, ознайомитися, як можна отримати цей кредит. Тобто люди в цьому зацікавлені, а ми хочемо це від себе відштовхнути. Та не мені потрібний цей кредит, а потрібний він нам усім, щоб ми поміняли в першу чергу мережі. Щоб була та же нормальна якісна вода, про яку ви говорите. Часом іде, вона не дуже і чистої якості спруту, то ми її очищаємо нормально, але в тих трубах. І оті пориви, оті всі наші втрати. Дайте ми це зробимо, побачите, як тоді буде. Тариф приймається на 5 років. 5 років його нас вже ніхто не поміняє. Дякую, маємо ще питання від глядачів. Алло, ми вас чуємо, будь ласка. Алло. Алло. Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене запитання до пана Каленяка. Прошу. Пане Каленяк, зараз піти у місто і запитати любу людину оці всі ціни, тарифи, які, про які ви говорили, ніхто вам не повірить. Але ну, то ваше питання. Інше. Питання в мене інше. Як ви думаєте боротися з тими людьми, які крадуть воду? От, наприклад, у квартирах ставлять магніти на лічильники. Ви, напевно, знаєте про це. Будь ласка, дякую. Дякую. От бачите, одне, от ви все-таки хочете задіти, але одне, мабуть, з усіх питань, які були задані, якраз ото найреальніше питання, найболючіше питання людина задала. На жаль, шановні, у нас є ті, хто можуть платити, і вони не платять. Я не буду зараз говорити, але я думаю, що вони мене вчують. Є депутати, які не платять. Мають по 5 тисяч боргу. І ми нічого поки що не можемо зробити. Зробимо. Добираємося вже й до них. А чому нічого не можете зробити? Хіба немає судів, щоб не через суд? Що ви говорите? Ну, не знаю, можливо. Є. Зараз у нас є, ми маємо юриста, який працював, працівник міліції. Зараз ми якраз над цим дуже так активно працюємо. Активно працюємо, і я надіюся, що результат буде. У нас, до речі, проплата майже 100%. У нас за минулий рік було там 100,
100, там 0, 0 з чимось. Тобто є майже 100%. За рахунок того, що хтось не платив, а потім він там заплатив 1000 там, чи 800 гривень, у нас йде проплата нормально, порівнюючи в середньому по Україні, то ми є вище йдемо. У нас це нормально. Але є такі, що а не платять. А не побоюєтесь, їх що коли ціна зросте, люди будуть все-таки менше платити? Ну, не будуть платити, по-перше, якщо люди боротися? Хочуть мати субсидію або компенсацію, він зобов'язаний не платити. Мати. І в цьому, до речі, у цій постанові, я не хочу знову читати, вже бо удаватися, якщо людина не сплатила, от чому потрібний той контролер? Угу. Той контролер буде ходити, контролювати, чи скільки споживач узяв, бо він має укластися в норму, і чи він оплатив, це вже ми будемо перевіряти і віддаємо у відділ соцзахисту. Угу. Якщо людина сплачує, то вона має право на ту компенсацію. А ті, хто мають борги перед вами, будуть претендувати також на цю компенсацію? Чому ми підемо на то, звичайно, що ми будемо, нема вже такого реструктуризовувати, бо це було на початок 2000-х років, 2003-й, там, по-моєму, 6-й рік. Ми, звичайно, на то підемо, бо розуміємо. Ну, але той, хто не платить злосно і каже, що я не платив і платити не буду, ну, напевно, що будуть платити, нікуди не дінеться. Дякую, маємо ще попереднє запитання. А я перепрошую, відносно магнітів. Угу, так, є. Угу. І ми працюємо над цим. Знову йде питання. Ми хочемо взяти якийсь грант. 19 тисяч споживачів – це 19 тисяч лічильників. Це є велика сума коштів, це треба, маєте, по такі лічильники 10 тисяч гривень, це треба 2 мільйона. А що ви маєте на увазі? Такі... Всім поміняти лічильники? Всім поміняти лічильники класу С, де вже ніхто туди не підійде і нічого не зробить. І ми працюємо над цим, бо тому що в Європі цим теж зацікавлені, щоб менше подавали води, щоб було менше втрат, це все-таки є природній ресурс. Угу. І я надіюся, що якщо ми встановимо такі лічильники, оці всякі крадіжки, вони відпадуть. Так, ми знаємо, що вони є. Але якщо ви не пускаєте, вибачайте, я не до вас, а може там до іншого. Якщо не пускає до хати, він платить справно, йде, він виходить на коридор, показує квитанцію, я сплатив, ідіть геть від цієї. Що ти йому не зайдеш до хати, бо тому що людина тебе не допускає. А як зайти? Він платить. А що він там має? Інші питання. Інші питання. Продовження власне теми. Якраз дзвонила мешканка з вулиці Хмельницького, будинок 1, учасниця війни та ветеран праці, і питається таке. Отже, вона оплачує за воду по пільгах 24 гривні без лічильника. Чи водоканал поставить лічильник за свої кошти, чи людина має поставити сама, а потім викликати контролера для того, щоб його пломбували? Дорогенькі, поставте самі лічильник, за пломбування платити не будемо, ми візьмемо його на облік, питання немає. Ми не маємо можливості поставити лічильник. Нема. Ну, у нас ресурс обмежений. Добре. Маємо ще запитання від телеглядачів. Алло, ми вас слухаємо. Алло. Так, чуємо вас. Значить, у мене таке. Чи пам'ятає цей директор водоканалу участь тепломережі в Коломиї? Значить, напевно, з цим директором така сама участь буде і водоканалу. Люди знайдуть вихід з положення. І ліпше хай йде на відпочинок. Бо він не відстоює коломиян, де підприємства всі стоять. Він звалює все на плечі коломиян. І я думаю, що коломийці знайдуть на нього раду. Не коломийці, а коломияни. Горобці є, а то є коломияни. І я думаю, що коломияни розуміють ситуацію. І я не знаю, що було з тепломережею, а я стараюся якраз і відстоюю, і стараюся щось зробити для коломиян, і для цього підприємства, і для того, щоб покращити наші якісті, наш товар, який ми вам надаємо. Знову ж таки, щодо попередніх, запитує голова ОСББ «Одіссей». У Франківську з 1 липня тариф на воду офіційно встановили 8,28 для всіх. Чого в Коломиї в порівнянні з обласним центром така велика ціна? І чого для всіх різна? Ну, про ціну ми, власне, вже говорили. Нема різної. Але тепер вже, я так розумію, що і немає для всіх різних. Тобто і юридичні особи, і фізичні особи ціна будуть мати однаковий тариф. Отож, Марія Дмитрівна отримала відповідь на своє запитання. І знову ж таки до інших питань. Ну, власне, ви вже говорили про цей кредит Світового банку, який і проект, який ви реалізовуєте. А які плани на майбутнє щодо реалізації проекту? Перший етап вже завершився, чи ви ще працюєте над ним? Перший етап ми завершили. Ми його завершили досить успішно. Як ви знаєте, навіть до нас приїжджав перший заступник міністра житлово-комунального господарства. Ми були в Україні перші, які завершили проект. Як я вже говорив, ми отримали хороші результати. 37% економії електроенергії, 8% втрат у мережах,
Звичайно, треба було міняти і мережі, але нам коштів в той час, це не те, що ми собі хочемо на що, це треба було обґрунтувати, той проєкт, техніко-економічні обґрунтування і доказувати, що воно дає. На мережі взагалі не давали, але коли ми міняли підкачуючі насосні станції, от, знаєте, район Богуна, район Мазепи, ми говорили, що там дуже погані водопроводи, що толку, що ми поміняємо насоси, воно. І нам, як виняток, дозволили тих 6 чи 8 кілометрів поміняти тих мереж. Угу. Ото ми сьогодні і маємо тих уже 8% ми зекономили втрат. Це є досить нормальний такий суттєвий показник. Наступний етап – це ще 20 кілометрів, так? 20. 20 кілометрів, і туди входять ті всі проблемні. Давайте я, якщо може, хтось собі сумнівається, може в комусь ми не це. От дивіться, це є вулиця Оренштайна 350 метрів, Верещинського 710 метрів, Театральна 550 метрів, Шевченко 415 метрів, Гетьманська 542 метрів. Багато читати. Тобто це багато. Центр, я правильно розумію? Це є, центр. 42 вулиці, 20 кілометрів мереж. Не тільки центр. У нас зараз найбільша проблема є по Мазепи, водопровід 500-ка від вулиці Богуна і до Тютюнника. В районі Дозу там проходили, та й сюди по Вербицького, проходили високовольтні кабелі, вони зруйнували, та стальна труба зруйнували її повністю. От, хто там живе, то знає, ми її копаємо по 2-3 рази в місяць, а буває так, що і 2 рази в тиждень. Це є дуже велика проблема. Тому ми хочемо поміняти ці мережі, і, як я кажу, я надіюся, що тоді у нас буде і краща якість, і, звичайно, буде і відповідно, я не знаю, як буде з тарифом, бо він плаваючий. Якщо там щось відпаде, то, звичайно, він тоді вже не ми встановлюємо. Нам установлять, ага, до речі, там і нас є інвестиційна складова, допустимо, відрахування від амортизації. Якщо ми їх не освоїли, там навіть окремий рахунок відкривається, і кожний день туди перераховуються кошти. Якщо ми їх використали не по призначенню, у кінці року це з тарифу забирають. Тобто це дуже контролюється, це дуже моніториться, це не то, що собі там хтось в окаленяк схотів, це не від мене залежить. Дякую. Ігор Петрович, ну, всім зрозуміло, що це дорого, і все-таки, чи є в області місто, яке буде платити дорожче, ніж Коломияни завод? Уже вам розказую. 16 з копійками Калуш платить, уже їм установили. Надвірна, не можу сказати. Ну, Калуш, я точно знаю, по-моєму, трьом містам установили. Це Калуш, Коломия і Івано-Франківськ. Знаєш, щоб не найобідніше, знаєш, тільки Коломия. Ну, у нас якраз 14 гривень 60, це є та середня, у вас не пішла та таблиця, не можу у вас було її розмістити, де є моніторинг по всій Україні. 2014 рік, якраз 14, там виходить 20, по-моєму, 4 чи 26 копійок, це є якраз середній тариф по Україні. Але є, як я вам казав, у нас, коли я був на комісії, то і лічив 25 гривень, Київ 6 гривень. А Київ 6 гривень. Ну, є воно таке. Ні. Така Дякую. Є собі варто. Чим більше споживачів, тим воно буде, звичайно, дешевше. Хоча б одно підприємство запрацювало. Мабуть, ситуація би помінялася. Хоча б якихось 20-30 тисяч реалізацій, от маєте 10 тисяч, то це б вже було 1 мільйон. 400 тисяч, це б вже було відчутно, а цей 1 мільйон, він нікуди не то. Відповідно, на це зразу би треба було зменшувати тариф. А 1 мільйон 400, це б десь було приблизно 1,5 гривні. Тобто вже би не був 14,60, а десь би був приблизно 13 гривень. Ясно, маємо ще питання від глядачів. Алло, ми вас слухаємо, будь ласка. Говоріть ви в ефірі. Алло. Так, чуємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотіла подати пану Ковитюку одне питання. Будь ласка. Я вам тільки що йду по дорозі, бачу, у нас вивіска стоїть на під'їзді, це Мазепи 272 будинок. Стоїть ціна 14 копійками за водопостачання і водовідведення, це раз. Чи є роздільна система у вас оплати водовідведення і водопостачання, чи це все разом входить? І друге, що таке є ціна 90 гривень з копійками на одну особу? Це певно без лічильників. Це є для тих, хто не має лічильників. І ще одне питання. Як ви списуєте воду, та яка витікає без оплати, без системи, я маю на увазі, обліку? Дякую. Будь ласка. Я пояснював. Гривня, ціна на централізоване водопостачання без ПДВ 7,44, та певно треба говорити з ПДВ, бо то ж платиться ПДВ, 8,93. І водовідведення 5,71. Тобто у когось є тільки вода.
немає каналізації, ну, він буде платити тільки 8 гривень 93 копійки. А хто куди має... каналізація дівається, я перепрошую, але так хіба буває? Що а ви що, не знаєте, у нас потоки всі скидають... Угу. Що мало є, куди скидають у поток? А, ну це якщо не брати багатоповерхівки, хіба ну так, приватний сектор. Де немає наоборот води, що є вода з криниці, то там 5,71 за 100. Тільки в кого є центральна каналізація? Так, у кого є центральна каналізація. Але все одно треба встановити лічильник з криниці, бо тому що стільки він взяв з криниці води, стільки він повинен скинути стоків. І наступне ви говорите, чи... 90 гривень. 90 гривень. Це є по нормі, бо тому що норма 6,2 куба, воно виходить якраз. Найкраще встановити лічильник, економити, іншого виходу немає. Я так думаю, ніж ставити там 90 гривень, то це за 2 місяці ви купляєте лічильник і він вас окуповує. Бо лічильник десь коштує там 100 з чимось, 110 чи що гривень, угу. То навіть півтора місяця і він вам оплатиться. Друге, багато людей, які оті втрати. Втрати – це наші збитки. Угу. На жаль, це наші збитки, навіть ті втрати, які в наших мережах, що ми копаємо про те, що я говорю, чому ми хочемо і взяти другий транш кредиту, щоб поміняти ті мережі. Інакше у нас ці втрати будуть тільки збільшуватися, бо тому що труби 60-70-х років, відповідно, це ж зрозуміло, що воно старіє, так як і у вас. Ви ж бачите, якщо живете у багатоповерхових будинках, де не поміняні вже стояки, та практично всюди, а де не поміняні, то або тиску немає, або все тече. Ну, то ж то розуміємо, що все старіє. Все морально та і фізично старіє. Власне, про економію. Згадала собі випадок, коли поїхала до Німеччини і в господині будинку був шок, коли включила кран, просто мити посуд. Там такого немає. І багаті німці, вони Повочка. Набирають або мисочку води і капають туди, дійсно, якоїсь гали там чи чогось іншого. Або під такою тонесенькою цівочкою води миють. І я собі ще подумала, ого, це ж треба. Але це було кілька років тому. Тепер вже, звичайно, напевно, таке й буде у нас. Власне, вони про це знали давно. Що таке буде. От я чомусь кожному кажу, ну повинні економити. Ну немає такого. Ми відкриваємо кран, чистимо зуби, вода л'ється. Так. Вона не мала би литися. Чекаємо, там десь відійшов, вода л'ється. Говоримо, з кимось розмовляємо, вода л'ється. Економимо. А це витікають ваші кошти, це з кишені випадають. Але дуже прохання одне – не красти. Економити, але не ставити магніти, не робити якісь там обвідні врізки. Ну, я думаю, що ми з цим… Ну, мусите боротися. Боротися, це, боремося і надіюсь. Питання від наших глядачів, останнє на завершення. Слухаємо вас, будь ласка. Алло? Алло? Так, ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Мені би хотілося задати таке запитання. Тож. Ви кажете, що у нас дуже якісна, гарна вода, і гарно поступає і на 9-й поверх, і на 5-й. Я живу на 9-му поверсі. Яка адрес? На вулиці Заньковецької, 12, квартира 72. У нас вода тече напору дуже мало. Бо котел, коли включається, то вода йде то холодна, то кип'яток. А все кажуть газовики, що котел працює неякісно тільки від напору води в залежності. І друге питання. В чайнику, як кладеш воду кипятити, то нальот набирається за 3 дні такий, що його треба постійно чистити. А кажете, що вода у нас... Це той білий наліт, це якраз є дуже добре, тому що там є органічні речовини. Це якраз є жива вода. Цим ви дуже не переживаєте. Його змивається і вживаєте воду, це я вам гарантую. По-перше, у нас вода без хлору. Якщо у нас до цього часу була вода з хлором, навіть вона й пахла хлором, то зараз у нас вода дійсно відмінної якості. У нас зимою взагалі ідеальна. Ну є трошки паводковий період, є ота мутність, ну не можемо ми з нею справитися, бо тому що така система очистки. І той водозабір будувався на 25 років. Він був збудований у 75-му році. Порахуйте, скільки вже йому років. Його треба реконструювати. Оце ми хочемо поставити якраз ці фільтри для доочистки води, і у нас буде тоді відмінна. А щодо тиску, жінка скаржила, що... Я знаю, що там є проблема. Ми плануємо ота 10-та підкачка. Перше, ми Заньковецької 26 встановлюємо у підвалі на сосну установку, бо він найдальше. Ну там 10 будинків і віддаль майже... Та майже кілометр там є. Ми якраз над цим зараз працюємо, щоб то зменшити. І
плануємо ті вводити на підкачуючу станцію, все то реконструювати. Ну, цей рік мусить бути так, як воно є. Ну і на завершення, у нас насправді 3 хвилини до завершення ефіру, тож коротенько плани, як маємо рухатися далі, як коломиянам виживати, платити і загалом побажання. Шановні коломияни, шановні наші абоненти, я перш за все хочу подякувати за розуміння тим мешканцям, які розуміють сьогоднішню ситуацію. Я хочу подякувати тим, які платять, незважаючи на те, що у них там низькі зарплати, низькі пенсії, що вони виживають, пенсіонери і мало забезпечені. Я вам просто перед вами кланяюся, що ви віддаєте ту останню копійку і платите за ті послуги. І хто не хоче заходити в борги, бо це ж... Ну, хто не хоче заходити. Друге, все-таки це є матеріальні, це є блага, це є зручність, це є комфорт. Ще раз повторюю, комусь це не подобається, але за нього потрібно платити, бо тому що є витрати. Я вам продиктував, прийдіть, будь ласка, хто там мужчина говорив, що хтось там боїться, що я можу обманювати, так прийдіть до нас, ми вам покажемо усі витрати, ми вам покажемо собівартість, ми покажемо калькуляції, ніхто з цього не скриває, ми не можемо це скрити, бо це ж дуже контролюється. Я надіюся, що взявши наступний кредит, а ми його мусимо брати, ми іншого коштів у нас не буде, бо тому що немає чим замінити ті мережі, немає чим... Ну, думаю, що ніхто не буде заперечувати, що мережі міняти треба, кошти, звичайно. Кошти установити ту систему до очистки, яку ви бачите, що йде вода не найкращої, вона не є не найкращої якості, але є ота мутність, яку ми забрати не можемо. Поставимо фільтри, тої мутності не буде. Віри. Віри в майбутнє, оптимізму, економії. Іншого нема. Треба економити і, звичайно, звертатися у відділ субсидії. І іншими повинні питати, чому такі низькі соціальні стандарти? Чому низька пенсія? Чому низькі заробітні плати? Ну, є товар. Якщо ви йдете в аптеку, то ви берете, бо вам потрібно то лікарство. Ви мене питаєте, ви йдете, берете хліб, хоча він подорожчав. Ви нічого не кажете. Чи ви берете якісь інші? Ну, я перепрошую. Це є 3 пляшки пива. Якщо бере там ваш чоловік чи той мужчина, бере 3 пляшки пива, ну, не випийте у місяць 3 пляшки пива, і ви заплатите за куб цієї води. Абсолютно буде одинаково. Ну... Скажемо так, хочемо жити, які продавці, справді доведеться економити. Ну, прийдеться, ну, це не є нормально, я розумію, що це треба десь, ну, будемо казати, затиснути той пояс. Я надіюся, що рано чи пізно це поміняється, буде інше ставлення до матеріальних ресурсів, до економії, і, напевно, що соціальні стандарти підвищаться, ми будемо нормально жити, і ми зможемо нормально платити за ті послуги. Дякую. Я бажаю вам удачі, бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого. Оптимізму. І давайте не сваримося. А ви приходіть до нас. А, до речі, якщо ще можна, одну хвилиночку. Давайте ми зробимо день відкритих дверей на водоканалі. Я через вас установимо, коли. Ми можемо зробити, хтось не може прийти до обіду, а хтось не може прийти після обіду. Ми, допустимо, можемо зробити в 10-й годині. Ми наймемо автобус. Ми повозимо, подивіться, які у нас дільниці. Це є водозабір, Княждвір. Це є Королівка, це є Корнич, це є Шепорівці. Ми повозимо, покажемо вам усю технологію, той весь ланцюжок, де йдуть затрати, де йде все. Ми повозимо, у нас, якщо та забита каналізація, як там приємно працювати на тих поривах. Після обіду люди розійдуться, ми знову там година, друга чи третя можемо зібрати знову людей і тим самим маршрутом повозити і показати вам, що таке водоканал. Бо хтось собі каже, що там стоїть якась стоїть помпа і у нас вода спрута і все. Та подивитися, яка це є складний інженерна споруда, який це є механізм. Це не так собі, що просто. Добра ідея. Я думаю, ви оголосите дату, а ми, відповідно, оголосимо в ефірі. Десь, може, свято якесь. Ми підберемо так, щоб люди могли зібратися. Дякую глядачам за активність. Ігору Петровичу за те, що відповідав на запитання мої та глядачів. Всім до побачення. Справді, і я дякую. До побачення. Дякую.